300 гривень за порожню обіцянку. У Полтаві викрили фіктивне агентство нерухомості. Контора розміщувала оголошення про оренду будинків і квартир за значно нижчою за ринковою ціною. Клієнтам обіцяли контакти власників обраного житла, але тільки після укладання угоди про надання інформаційних послуг. Коштувало це 300 гривень. Натомість давали номери телефонів своїх спільників. Ті називалися власниками осель, втім житло ошукані клієнти так і не отримували. Спільники тягли час, вигадували історії, а коли люди поверталися до агентства, їм повідомляли, що згідно з договором гроші назад не отримають, адже контакти господарів вони отримали. У міліції кажуть, що на гачок шахраїв потрапили більше сотні людей. Коли працівники агентства отримали винагороду, отримали гроші в сумі 300 гривень, як зазначено було в договорі, то виявилося, що всі номери були фіктивними і насправді їх не існувало. У даний час відносно злочинців порушено кримінальне провадження за ознаками часті 3 статті 190. Всі особи раніше несудимі, віком від 22 до 30 років, тобто вони воспользувалися тією ситуацією, яка зараз склалася в країні, що багато переселенців зі Сходу їдуть, шукають житло, і в основному це оці потерпілі.